представник Вихтерского молодежного центра в партнерстве с международной гуманитарной организацией Объединенных Беде People in Need. Починаємо реалізацію проєкту по видачі побутової техніки, меблів для людей, в яких значно постраждали будинки після російської агресії. Побутова техніка різна. Це пральні машини, мультиварки, газові плити, кроваті, шкафи. Ну, по потребам. Ти що подивитись? Ходімте. Та я знаю, я ж був тут. Тут вже бачите, двері, там всі дошки, а воно все дуже. Я знаю, ми ж заходили, ми двері. Пішли, хай вона скаже вам спасіба. Двері. Все, занесли? Є. Підключення. Готово. Оця штука. 47. Що у нас тут? Що у нас ще поскольку? Ну, це 47. Юрівський 4. Юрівський це отуди. Головою. Є. По конях. Ще багато попереду по конях. Пральна машина, да? Ви замовляли? Пральна машина. Станіслав Леонідович. Ну, бачимо. Подивіться, вам цього собака прийшла. Спасибо. Оказали порти, що? За штовки, давай. Дозвольте, пані. Так. Вам її прийду ще установити. Спасибо большое. Добре. Хлопчик созвониться з вами. Дочка живе на 8-му этаже, це вам це треба. 24-го зрозуміло. Не живе. Вона боїться. А попала сюди в цій кімнаті ж лежала, вибило вікно і вся в стеклі, поранена, все. Все, хай працює. Всього хорошого. До побачення. До побачення. Так, є.
Сейчас у нас должны быть расходы. Хорошо, будут дети тут. Там вообще ж ничего нема, там земля и все. Якось, ну оце ж хоч кирпич, талина, вон доски, будемо це все робити. Ми, ну, та ще з дітьми таке. Хорошо, що спаслися, ту поріб заховали. Вовремя, ну, вискочили, порізалися всі там. Возьми дітвору меншеньку во Львов. Діти, бо вона тяжеловата в нас. Короче, не знаю. Все буде добре. Все буде добре. Все найкраще. Все добре. Все добре. Все буде добре. Дякую, ми застійте. Бережіть себе. Дозвольте, будь ласка. Добрий день. Степаныч. Все. У нас написано, порвется ли телефон. Да побачим. Да, вот. Правильно, да. Машина? Да. Армейская 49, порвется ли телефон. Смотреть ничего не... Там уже был у вас. А, были, я взял. Да. Я был лично у вас. Внутри так мы еще ничего не сделали. Вот это я задержал. Приходили замерять вікна уже, чи нет? Приходили, да, замеряли. Значит, они уже подправили их, будут делать уже. Обязательно. Я даже знаю, что он вам ничего не должен даже. Скажіть, як ви тут? Як ви почуваєтесь? Нормально, хорошо. А ви звідки приїхали взагалі? Словика Хлопки, Херсонська область. А. Бачите, як? Це все люди дали, це нічого не наше, це не все дали люди. Ми не такі впали. Ви давно приїхали? Почти 2 місяці вже. А як у вас там житла на нас залишились? Розбили, вилетіли окна, вилетіли двері. Возле нас склад был большой с боеприпасами, и когда вот как раз только первые химосы стали поступать. Вот. Это подорвалось там, так? Ну? Да. И вернул, ну и все. Полчаса мы неделю как выехали. А мне там сестра осталась, соседи сказали, если вы были дома, у нас все порезало, говорит, и вынесло окна, двери, все, все. Ну, так вот. Ну, видео есть, можешь показать. И говорит, даже в полу в ламинате, в стеночках, в диванах вот эти осколки, кажут. Вы бы не выжили никто, вас бы просто порезало. Ехали через Васильевку,
Еще когда было более-менее, можно было выбраться, но то все равно не развлекались, свет там пуляли. Спіть на здоров'я. Зараз зараз до побачення. Бережіть себе. До побачення. Всього доброго. Дякуємо. Велике-велике. Нема за що. Всьому Боже не живу. Дякую.